Привіт! Сьогодні покажу, як можна зробити так, щоб батареї працювали в мороз. Я вже показував неодноразово і в попередньому відео, що оці батареї GBD, Zeplos, вони так влаштовані, що вони можуть працювати від мінус 40, зберігати енергію, а від мінус 20 спокійно собі працювати. Тобто без всякого підігріву, нічого там немає. Просто так сконструйовано інженерами ці батареї. Дуже добрі батареї. Але все ж таки вказано, що нормальна температура роботи батареї – це 25 градусів. Не вище, не нижче. Тобто це оптимальна температура. І сьогодні ми спробуємо підігнати цю температуру за допомогою простих девайсів. Але перш ніж ми перейдемо, я хочу проанонсувати, вже йде. Тобто 11 числа розпочалась розпродажі на AliExpress. Я викладу в описі цього відео весь список, все, що я купляв. Це все перевірене, протестоване, або що я не викладаю. Накладуйте в корзину якомога більше, тобто на великі суми, тобто на 200, 300, 500, 1000 доларів. І застосовуйте максимальні купони. Тоді ви все це отримаєте з максимальними знижками. Я в цьому зацікавлений, щоб ви все це взяли якомога дешевше і лишились задоволеними. Чому? Тому що тоді ви повернетесь до мене, будете знов дивитись, знов брати. І я вам так скажу, що з кожної вашої покупки я отримую там 3 копійки, там 3 центи якихось, там 2-3 центи. Мені це допомагає розвивати канал. Це невеликі гроші, але якихось 10-30 баксів на місяць я можу заробити на цьому. Заробити і вкласти, наприклад, от в такий прилад. Зараз я покажу, що це таке, за допомогою якого ми будемо обігрівати оці панелі. Або в якийсь інший приклад, і знову вам показати. Ви від цього нічого не втрачаєте, тобто це не ваші гроші. Якщо ви підете без моїх посилань, ви заплатите абсолютно ті самі гроші, а то і більші, тому що за моїми посиланнями зафіксовані ціни, майте на увазі. Тобто ви можете за моїм посиланням перейти, там буде ціна 5 доларів. А якби ви переходили просто на AliExpress, знайшли те саме, можете його знайти вже за 6-7 доларів. От, ще майте на увазі таке. Так от, значить, що нам знадобиться для обігріву панелей? Тут доволі холодно зараз, мінус 10 було, зараз трохи потеплішало. Ось такий контролер, ось він, є детальна, дуже детальна інструкція. Підключається він дуже просто і працює. І за допомогою додатку Smart Life підключається до мобільного телефону. В цьому відео я це все показую. Так. Датчик температури. Дуже важливо, тут такий доволі довгий кабель. Це можна застосовувати в теплих підлогах, в бойлерах, в чому завгодно. Тобто це звичайне реле температури. Міряє температуру, ви виставляєте і вмикає або розмикає. Все. Тобто нам треба підключити мережу плюс, тобто 220 фазу 0, і підключити от сюди я не бачу, L1, N1, тобто навантаження. В якості навантаження що в нас буде? В якості навантаження в нас буде от такий дріт, я вже приготував, теж залишу посилання, його можна придбати. Це силіконовий дріт, а всередині в нього такий графітовий дріт. Це для обігрівання якраз. Як він має з'єднуватись, покажу. Ось має бути шматок такого електричного кабелю. Скільки вам треба, ви закладаєте. Багато його не треба, тут в нього буде, тут 17 метрів, споживання 100 Вт, 17 метрів. Тому тут можна такий невеличкий кабельок. Це якщо ви будете робити теплу підлогу, вам треба паралельно з'єднувати таких, наприклад, 100 Вт, там можна на кіловат, аж 10 штук, і рознести такі мати поробити і рознести по кімнаті. А поки в мене це для експерименту, в мене один, тому 100 Вт тут достатньо будь-якого дроту. Я взяв на 1 мм, можна було тонший взяти. З'єднуються такі штуки, вони йдуть в комплекті, трубочка.
Вставляємо, зачистили дріт, зачистили з цього боку, з'єднали той і цей, вставили і обтисли трубку. Все. Отак обтисли. Тепер треба взяти запальничку, оцю термотрубочку натягти і заплавити. І аналогічно зробити з іншого боку. І будемо підключати. Все, я це все зараз... ну і з іншого боку потрібен дріт, підключити цей датчик до розетки. І зараз я це все роблю і покажу, що в мене вийде. Так, дивіться, як вийшло. Отак обмотав. Оце 17 метрів в мене. До половини трохи більше обмотав і цього буде достатньо. Отут вище приліпив датчик температури. От. І все це зібрав і підключив до контролера. Ось. Що воно показує. Не знаю, що це за режими такі цікаві. Ну, зараз показує обігрів. Ось він. Давайте подивимось, чи гріється наш провід. Да, відчуваю, він теплий. Чому не показує? Ну, якщо на папірець. Гріється, але слабо. Значить, трохи почекаю, поки це прогріється. Я вам показав всю схему, як це буде працювати. Тепер мені залишилось просто такий, я зроблю імпровізований термобокс. Чому? Тому що це тільки зараз, от на цю зиму, морози закінчаться, я це все буду розбирати. От. Тому що в цьому приміщенні має бути плюсова температура після всього утеплення, опалення там і так далі. Тому зараз зроблю імпровізований термобокс і подивимось, як воно буде нагріватися, як воно буде зберігати температуру. Ну і побачимо, подивимось, чи буде рух на датчиках. Ось. Дивіться. Температура. Тобто мінус 0,6, мінус 0,9. Тут. Тут трохи краще, мінус 0,3, мінус 0,5, а загалом на корпусі мінус 7,4, на стіні ще раз мінус 9,3. Сонечко пішло, дивіться, туди далі. Мінус 9,8. Цікаво. Так, добре, займаємось термобоксом. Обіцяв вже показати, як підключити його до Wi-Fi. Значить, програмка називається Smart Life. Ставимо iPhone, вона є на Android. Так, тут є додати девайс. Додати пристрій. Ага, у мене Wi-Fi вимкнений. Вимкнути. Так, дивіться, розібрався. По-перше, треба переконати, що на телефоні увімкнено Bluetooth, а тоді сам цей контролер треба вимкнути, off, а потім затиснути, тримати, з'явиться нулі такі. Вибрати одиничку, це означає скинути Wi-Fi і натиснути знов off.
От. Все, вмикаємо. І після цього заходимо в програмку. Ту саму Smart Life. І оп, все, вже є, дивіться. Вийти ще раз заново. Плюсик. Додати пристрій. Так, ось воно. Одразу з'явилось. Так, мобільний телефон не підключений до Wi-Fi. Він підключений, просто Wi-Fi дуже слабенький. Підключити. Підключили, підключилось. Далі. Все, дивіться. Тобто Wi-Fi має бути поближче. У мене дуже далеко, але все одно, бачите, працює. Ось він пішов. Зараз він передає логін і пароль до мого Wi-Fi в цей пристрій, в цей контролер. І цей контролер вже по Wi-Fi, по інтернету буде передавати мені значення. Ну і я зможу ним керувати. Так, доповзає наш бігунок. Все дуже повільно, тому що і Wi-Fi в мене такий, він від мобільного, а мобільний в тій глушині доволі слабкий, тому все дуже повільно відбувається. Ну, але зараз от він завершить. І я вже бачу, тут на цьому з'являється от в лівому верхньому кутку блимає Wi-Fi. Тобто, значить, воно вже підключається до мого Wi-Fi. Не вдалося додати пристрій. Тобто, треба його, значить, піднести ближче, або пристрій ближче, або Wi-Fi ближче. Зараз я його витягну сюди. Так, і спробуємо знов. Якщо не вийде, я принесу тоді сюди. Зі своїм телефоном підійду ближче. О, все, додався, дивіться. Ближче підійшов до свого Wi-Fi роутера. Зробив отакий імпровізований термобокс. Тобто поставив просто упаковку від цих же батарей. Ну і щілини трохи попроклеював, притиснув верхній шар. От. Температура потроху почала набиратися. Тобто слабенький все-таки в мене вийшов обігрівчик. От, 2,5 градуси зараз. Але з часом воно набереться, постоїть і набереться. Ну, тут змін поки що я не бачу. Ну, 0,1, а було 0,3, мінус 0,3. Тобто зараз мінус 0,1. Ну і працює, бачите? Працює. Зараз я вимкну обігрів і ми побачимо різницю в ватах. Тобто споживання ось тут. Зараз у нас споживання ось таке. Вимкнув. От. Бачите, впало. От якраз 100 Вт, я ж і говорив. 100 Вт. Зараз вмикаю. Вимкнув. Обігрів. От, 100 Вт. Тобто 17 метрів це 100 Вт. Якби я зробив менше, була б більша потужність. Ну, але мене влаштовує. Вона зараз нагріє. І з батареями буде шикардос. На цьому все. Я відео завершую. Ще раз нагадую, в описі до цього відео шукайте на AliExpress всі товари, що я купував. Всі перевірені, протестовані, можна купувати. І ще раз, чим на більшу суму ви купуєте, застосовуєте купон великий, один великий купон до великого об'єму, тим більше у вас знижка. І все це вам прийде в Україну без розмитнення. Тобто не хвилюйтеся, прийде доставка додому або до найближчого вам відділення Нової пошти чи місту, що там у вас є, безкоштовно. Прийшли, забрали все. Не треба платити за доставки ще. Дуже вигідно. Тому поспішіть. Поспішіть, поки йдуть ті знижки і розпродажі.
А я дякую вам за увагу. Всім пока. Поки збирався вирушати до нових пригод, ось бачимо, на термодатчику вже 3, плюс 3 градуси. Плюс 3 градуси. І на батареях вже 0,2. Ну, тобто воно буде підніматися. Я виставив, от зараз покажу, я виставив її. Ось. Зараз я це приберу. 15 градусів. Зараз 3. Тобто буде працювати по 100 Вт в цьому боксі і поступово буде підніматися. Шкода, що панелі на даху нічого не виробляють, бо вони в снігу і в льоді. Але нічого.